Перед тим, як курсанти присягнули на вірність батьківщині, начальник 198-го навчального центру Шаген Шайволодян оголосив подяку їх батькам. Серед них – жителька Житомирщини Тетяна Данилюк, мати солдата Юрія Гаврилюка. Що перше відчуваю? Хвилювання і тривогу за дитину, але і гордість. Гордість за те, що він зробив свій вибір і вирішив він піти по батьківських стопах, як то кажуть, тому що батько також служив у Збройних силах військово-морських сил, також, і син також захотів сюди прийти служити. 23-річний Василь Дубовий – житель Тернополя. Сьогодні офіційно став матросом військово-морських сил України. Має вищу освіту, тому термін його строкової служби – 1 рік. У 2018 році, після агресії Російської Федерації поблизу Керченської протоки, я слідкував за подіями захоплення українських моряків. І після завершення університету я вирішив вступити на службу саме Військово-морські сили України. Василь Дубовий говорить, якщо відчує у собі здатність бути корисним на службі, підпише контракт. Мої очікування – це отримати якісні знання за новими натівськими, вже не радянськими стандартами. Мої очікування – це бути добрим військовослужбовцем в загальній стіні Збройних сил України. Мої очікування – це мати реальний досвід і бути корисним війні з Росією. Протягом 20 хвилин усі строковики присягнули на вірність державі. Після цього відбулася ще одна урочиста подія. 22-річний житель Золотоноші Черкаської області матрос Богдан Головня освідчився своїй дівчині Вероніці Копил. Вероніка, кохана, в цей святковий день для всіх присутніх і для мене особисто. Я хочу тобі подякувати за твою доброту, вірність, чесність і довіру. Намеки були, звісно, але я думала, що це більш-менш як шутки. Коли до мене підходили офіцери і казали, що треба кудись вийти, то я вже зрозуміла, що буде і як. Протягом місяця курсанти проходили військову підготовку. Результати задовільні, говорить начальник 198-го навчального центру Шаген Шайволодян. Поповнення гарне. Скажу, що на відміну від минулих призовів, більш свідоме, відповідальне. Скажу, гідно засвоїли програму навчання, пройшли навчання і виконання навчальних стрільб, контрольних стрільб з використанням нашої навчально-матеріальної бази. Скажу, що ми задоволені цим молодим поповненням. Сьогодні у військових вихідний. З 8 по 10 січня на території центру перебуватимуть представники інших військових частин, у складі яких і служитимуть строковики. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.